це не бомбосховище, це, скажімо так, позор, це є кладовище. Сьогодні людей не можна тут утримувати. Є таке поняття, як захисна споруда цивільного захисту. Чесно, я не знаю, де на проспекті є бомбосховище. Можливо, в школі є, в гімназії 7-й. Не проінформовано на цю тему, чесно скажу. В моєму домі нема. В старому місці, на Ватутіна, там є, на Електромаші є. Я думаю, що я не встигну добіжати. От поліклініка, може сюди забігти. А так ніякого бомбосховища я тут щось не пригадаю. Біля нашого будинку, де ми живемо в районі, я не знаю, де є бомбосховище. І, звісно, у разі небезпеки потрібно ховатися, певне, в підвал. Але наші підвали теж всі закриті на ключ. А де шукати ключ, напевне, вже не знайду. Все, капець. То все зараз розбито, розікрали. Тут, в цьому районі, я живу, і я не знаю, куди. Тут нема. Може, десь є, але я не знаю. Захисні споруди цивільного захисту діляться на сховища, протирадіаційні укриття та швидкоспоруджувані захисні споруди. Це приміщення заглиблене, яке має можливість бути загерметизованим, має штучну фільтровентиляцію, в ньому створюється підпір повітря і поступає вже через фільтра чисте повітря. Хочеш жити? В місті Чернівцях орієнтовно 150 захисних споруд цивільного захисту. Більше того, обліковується ще велика кількість підвальних приміщень, які можуть бути дообладнані до режиму укриття. Загальна площа цих захисних споруд орієнтовно призначена для укриття близько 60 тисяч чоловік. Захисні споруди цивільного захисту, такі як сховища і протирадіаційне укриття, призначені для укриття найбільшої працюючої зміни підприємств, установ та організацій, які будуть працювати на обороноздатність держави або забезпечувати життєдіяльність нашого міста. Населення, яке не залучене для виконання цих завдань, або евакуюється, або повинно укриватися в підземному просторі житлових виробничих приміщень, тобто підвальні приміщення. Стан захисних споруд незворотньо погіршується. Більше половини фактично не готові до прийняття людей і повноцінного укриття. Це, скажімо так, не є бомбосховище, а, скажімо так, це є кладовище. Бо сьогодні людей не можна тут утримувати. По-сучасному, скажімо так, це кондиціонер. А по-старому це фільтра, які фільтрують повністю все приміщення. Ну, сьогодні ви бачите самі, що це в якому воно стані, і, скажімо так, ні мотора, нічого нема, щоб зробити, щоб воно дійсно існувало. Сьогодні 180 чоловік ми сюди заганяємо, через, скажімо так, через 5 годин тут уже нема чим буде дихати. Ну, це я зразу, ну, бачите, витяжки нема, бо мотора нема, нічого нема, воно не буде працювати. На території нашого підприємства переживає більше ніж 17 тисяч людей. А от в це приміщення ось тільки зайде 184 людини. Що я, кого буду обирати? Чи дітей, чи матерей, чи інвалідів? Всього лише 184. На території нашого підприємства три бомбосховища. Це саме велике. Цьому, скажімо так, бомбосховищу більше ніж 70 років. Нема ніякого протипожежного інвентаря. Ну, це реально. У мене таких можливостей, хіба що зі своєї кишені взяти і купити, і поставити тут вогнегасник. Не передбачається утримання з тарифу квартирної плати на ремонт і, скажімо так, утримання так званого бомбосховища. Тут має бути комбінезони, тут має бути, ну, взагалі, якісь ємкості для пиття передбачені. Сьогодні має бути тут передбачені звичайні навіть респіратори, їх немає. Хіба що залишилось від радянської влади у нас от інструктаж, от ці стенди. Добре, зараз буде команда, все, швидко ми зробимо. А що ми зробимо? Ну як?
де передбачити кошти, як це зробити. Перше, мабуть, і останнє фінансування це було в 2015 році. Це міська, значить, з міського бюджету виділені були кошти на значить, облаштування санузлів. Це не бомбосховище, це, скажімо так, позор називати це бомбосховище. Це підвал.